З нею народжували, проживали життя та йшли у забуття. Вона заміняла слова і вчинки. Без неї жодна оселя не була домом. Вишивка займає особливе місце в українській історії та сьогоденні. Якою вона є та була раніше? Що означали ці чудернацькі візерунки? Та яку роль зіграла Московія у спаплюженні української вишивки? Відповіді у сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Пращури пані Людмили були волохами. Жінки з давнини займались рукоділлям. Їхні вишиті рушники, скатертини і сорочки залишились Людмилі у спадок. І взагалі вишивку не можна назвати роботою чи наукою. Це була магія. Задача жінки була перенести внутрішню енергію, силу своїх думок вкласти в полотно. Дійсно, це було кодування. Є дві великі групи рушників – обрядові і ужиткові. Перші використовувались на календарні свята, під час весілля, хрещення, похорон і поминок. Друга група призначена для щоденного вжитку та прикрашання оселі. Але навіть цими класифікаціями не можна пояснити неосяжне значення вишитого рушника для українців минулого. Вони могли замінити і слова, і дії. Якщо отримують свати, наприклад, от рушничок, де пташки повернуті одне до одного, це означає згоду на вийти заміж за хлопця. Якщо ж дівчина відмовляла, вона дарувала сватам рушничок, на якому вишиті пташки, які дивляться в різні сторони, одна від одного. За технікою виготовлення українські рушники бували – вишивані, ткані, тканово-вишивані та мережені, розповідає Людмила. Найменше цінується вишивка хрестиком, особливо брокарська. Названа так вона на честь Генрі Брокара, купця, що в 19 столітті проживав в Москві, де торгував парфумерною продукцією та милом. Мило було дешевим, воно стоїло 1 копійку. Його дружина придумала такий маркетинговий ход. Мило загорталось в обгортки, на яких була рекламка, а на зворотній стороні була схема для вишивки. Але ж оскільки він був француз, то що він мог там пропечатати? Ніхто ж не займався, йому було не цікаво вивчати українську, російську вишивку, нашу автентичну, традиційну. Він брав узори ті, що панували в європейській частині. Це були італійські, італійські мотиви, це були французькі, голландські, тобто це були в основному переважно квіти, і це спотворило, просто витіснило нашу автентичну вишивку. Бездумні, хоч і гарненькі квіточки, дійсно не були частиною традиційної української вишивки. Істинно, українські візерунки розділялись на три типи – геометричні, рослинні та зооморфні. Ця сорочечка є прикладом оригінальної вишивки. В ній використовані саме ті прадавні символи. Трикутники. Тут можна продивитися, бачите, трикутник вершиною направлений вниз. Це символ жіночого начала. І коли вершина трикутника вверх, це символ чоловічого начала. Коли вони можуть стикатись вершинами, це означає проникнення духа в матерію. Трикутничками часто оздоблювали, він виконував теж захисну функцію. І лінія для захисту от йшла саме з трикутничків. І хвиляста, і трикутнички. То якраз тут от використана цей символ трикутника. Захисна, тобто від якогось злого ока? Так, від проникнення злих сил на енергетику людини. Українська вишивка не пішла в історію. Вона жива. І щодня стає все популярнішою. Взагалі, коли я вдягаю вишиванку, це в мене одразу такий піднесений, веселий настрій. Ми можемо її носити кожного дня, і це круто, що в нас є наш такий традиційний одяг, але я вважаю, що коли на свята люди всі вбираються у вишиванки, це нас ще більше єднає, і це дуже важливо, особливо у ті часи, у які ми живемо. Старе українське прислів'я каже: вишивка – це надія на майбутнє, де кожна ниточка – це світлина мрії. А мрія у всіх українців зараз одна. І коли вона виповниться, уся країна одягнеться у розкішний вишитий одяг. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».